Це перша поява зведених сил антитерористичної операції під Ізюмом за 40 кілометрів від Слов'янська. Рота десантників ВДВ на бронетранспортерах, два вертольоти Мі-8 і загони спецпризначенців Нацгвардії МВС «Омега» і «Вега», а також кадрові частини внутрішніх військ «Еспецназ» СБУ «Альфа». Все це строкате воїнство загальною чисельністю до батальйону стояло на видноті у полі за Ізюмом одразу за першим постом ДАІ, після спуску з гори Кремінець, де була телевежа. Під нею влаштували перший табір сил АТО під кодовою назвою «Луна». Ось тут і була перша база антитерористичної операції, в якій базувалися одразу і національні гвардійці, і вооружені сили, і служба безпеки. І необычно це було не тільки для мене, то ж саме не могли з цим смиритися воєнні. Чому, собственно, Національна гвардія взяла тоді лідируючу роль? Вони змогли перші перестроїтися. А з воєнним понадобилось время. Армія потребувала повної реанімації. А для реанімації армії потрібен був час. А події на сході не чекають. Війна вже почалась. Що робити? І іншого варіанту не було, як звернутися до патріотів України для того, щоб вони йшли добровольцями. Добровольцями йшли захищати країну. Вони готові були йти на фронт, не одягнуті, фактично неякісно озброєні. Тільки за рахунок патріотизму, відповідальності перед країною. Відтак не дивно, що перший ініціативний наступальний бій під Слов'янськом, у якому вдалося нанести противнику і перші відчутні втрати, провели добровольці правого сектору на чолі з їхнім лідером Дмитром Ярошем. Коли я до собою повів людей, то я сказав, що ми тут до перемоги, тобто до звільнення території. Добровольці в цьому Збройним силам України, Нацгвардії, МВС можуть допомогти, СБУ можуть допомогти. Це от наша місія, ми її виконуємо, я в тому числі на чолі наших хлопців. Хай там як, але операція блокування міста розгорталася. Тактика її полягала у поступовому перебиранні контролю силами АТО над ключовими транспортними вузлами навколо міста шляхом витискання сепаратистів і зайняття цих рубежів. Безумовно, це стратегічне положення, тому що фактично від Слов'янська можна було наступати і в напрямок Харкова, і в напрямок Дніпропетровська, і в напрямок Запоріжжя. Тобто, фактично, це стратегічний такий вузол, і коли ви на карту подивитесь, то всі ці три напрямки від нього фактично відкриваються. Окрім цього, Слов'янськ самою своєю назвою, як ніяке інше місто, був зручним для швидкого розгортання і підтримання довгий час пропагандистської антиукраїнської істерії у медіа. Ідея слов'янського світу, який буцімто треба захищати із зброєю в руках, була конче необхідна для рекрутування додаткових бойовиків у загін Гіркіна. Місцевість була дуже вдала. Перше, Сіверський Донець, який тут повністю, скажімо так, відсікав частину території, як бар'єр нерубіжно. Далі, місцевість тут, скажімо так, зеленка, чого немає практично на решті території Донбасу. Тобто можливість відкритого висування, постачання дій активних, засадних дій в тому числі. Тоді мова йшла про сланцевий газ якраз в районі Слов'янська. Можливо, це теж в плані, скажімо так, з економічної точки зору. Сукупність всіх цих факторів і визначила роль і місто Слов'янська.